있어. 그러니까. Стану без точным участком. Thank you.
Олечка їде.
şey ne giden anlarsın. Ne? Aya muzuk ustavdu. Pazarı. А нормально. Нема чого переживати. О. Дядько, дійшов, блядь. Та їдь, не бійся, давай. Та зараз все прийде нормально. Просто так? О, нормальок. Ось це відео сьогодні не буде. Макол б'є. При цьому макол б'є. А буде... Все, зараз все зроблять, мужики, нормально. А що було? А тільки забрали свою запитав, що ти заїздив. Люди з біла машина сидить. О, мужики вже щось натягують. Та він не поїде, я не. Ну правильно, бо дядя Богдан пустить, отдихне трошки. Це самий старий тролейбус. А ти що? Дорогі господа, на вихід. О, то що став так ветка все? Та ж машина, куди ж він приїде? Далі там не виверне. Та ні, вже не влазить. Пристрається. Приїхав. Листя нарвав за собою. Колесо скачу.